Наш наступний гість вже у студії. Євген Чернов, член виконкому Федерації шахів України і майстер спорту. Вітаємо. Пане Євгене, вітаємо. Дякуємо, що завітали. Спасибо, що пригласили. Ваша оцінка ситуації, яка сталася вчора у Дніпрі, чи взагалі може таке траплятися в демократичному суспільстві у сучасній Україні у 2021 році? Я скажу на ваш вопрос так, що якщо б, наприклад, мені років 15-20 задали такий вопрос, я б був би удивлен, а яка може бути інша оцінка, крім повного неприйняття. І, значить, ми вже дійшли до такої ситуації, при якій ви как-то задаете мне этот вопрос и думаете о том, что я могу дать какую-то другую оценку. Это самое неприятное вообще на самом деле в нашей общественной ситуации. Ну, само собой разумеется, что вне зависимости, я не посвящен детали само, и так далее. Вне зависимости от этого, это абсолютно нетерпимость. То, что нельзя терпеть. Но, к сожалению, журналистка или не журналистка, или сообществе, мы уже начинаем привыкать к этим вещам. И это самая неприятная штука. И сегодня, честно вам скажу, когда позвучил звонок с уважаемой вашей студии с приглашением, я наметил себе уже какие-то дела. Первая моя мысль была, ну, шум и голос. Ну, в общем, ничего не изменится. Но тут в это время голосом моей покойной мамы зазвучали слова Бруно Ясенского. «Не бойся врага», и так далее. Ну, бойся равнодушных. Не буду всю цитату приводить. И она и сейчас звучит так императивно в голосе, поэтому я здесь. Мама меня позвала, не студия, мама. Меня студия позвала, мама мобилизовала. То ви знаєте, от насправді ви сказали правильні речі стосовно того, що не бути байдужим і не боятися. Тому що ми бачимо, що байдужість, і от, до речі, вже коментарі, які гуляють по Фейсбуку, які ми пишемо, які ми читаємо на різних групах, говорять про те, що саме байдужість призвела до такої ситуації. Саме байдужість призвела до того, що в нас така муніципальна варта. Саме байдужість мешканців Дніпра призвела до того, що в нас є такі керівники в нашому місті, і люди пишуть про те, що ми минулого року, коли не пішли на вибори, мабуть, все-таки прогадали цю ситуацію. Ви згодні з цим? Я чесно можу сказати, що я не в контексті, по большому счету, розкладу, який там був. І я, моє мнение таке, що якщо зі мною щось неприємне, несправедливість відбувається, то я, как гражданин и как отдельная личность, не должен сразу обвинять власть. Но я считаю, что если я во власти, то я должен взять на себя ответственность за все то, что происходит в пространстве моей власти. Более того, если я гражданин, то я в какой-то степени тоже ответственен за то, что произошло, происходит, произошло и происходит. И, к сожалению, увы, наверное, и будет еще происходить, несмотря на все наши с вами усилий. Як думаєте, я виражаю сочувствие. Чи цьому можна якось завадити от надалі? От, як ви думаєте, що можна зробити для того, щоб не було таке? Да. Ви знаєте, у вас зараз напряжений ефір. Якщо я почну на цю тему розсуждати, то це віддільне абсолютно. У нас з вами є ще буквально 3 хвилини. Я можу сказати відкровенно, що я вважаю, що це проблема глибоко цивілізаційна. Оно решение. Это не только наша внутренняя проблема, это проблема, где нужно становиться на колено, где не нужно становиться на колено и так далее. И прочих вещей, на которых я мог бы наговорить 40 бочек арестантов. Я не уверен, что от этого кому-то стало бы лучше и легче. Особенно тому, тем людям, которые пострадали вчера. Поэтому я... слава Богу, не надо выражать, а сочувствие мое очень серьезное. Ну, надеюсь, что... Я уже мне последнюю неделю приходится часто говорить, что идеальных скотов в мире почти нет. Идеальных подлецов. И вот на это есть большая надежда. Чем больше мы что-то произносим, и, может быть, даже в какой-то степени провоцируем и других, которые, может быть, с той стороны провоцируем их это произносить, то верю в силу слова еще по старинке. Ну, бачите, насправді тут же ж можна зробити висновок і сказати про те, що, от ви говорите, у нас є звичка обов'язково одразу фактично звинувачувати у якихось проблемах владу.
І от начебто влада винувата. Але діяла в цій ситуації все-таки, як не крути, безпосередньо структури, які підконтрольні владі. Саме. Можливо, чому вони так діяли? Можливо, вони не були досвідчені і не розуміли факту того, що цього не можна робити. Журналісти захищені законом. Перешкоджання журналістській діяльності карається законом і не тільки. Можливо, вони просто про це не знали, але факт того, що діяла структура, яка фактично то є підконтрольна владі, тут від цього, на жаль, нікуди прийшедше не прийшло. І тепер дуже важливо, уже назад, к сожалению, не отыграєш і не справиш. Но дуже важливо, як буде, як зараз реагують на це. Я сказав, по-моєму, на мій взгляд, для мене значимі слова. Я не склонен обвиняти, виносити вовне свої проблеми в качестві вини. Враги сожгли родную хату, конечно, но в принципе, но при этом тот, кто уже так или иначе ответственен, от полицейского до самой высокой какой-то ступени власти, они в любом случае они разделяют, они должны быть чувствувати свою відповідальність і щось в цьому направлінні робити. Як ви думаєте, саме ось, що потрібно робити дніпрянам у цій ситуації? Саме незадіяним ні в першій стороні, ні у другій? Як чоловік дуже старшого покоління, прежде всего, вони повинні чувствувати себе, я скажу по тому, як у нас нет, у нас, к сожалению, на мой взгляд, это история нашего города, я историк, я занимался этими вопросами немножко. У нас нету, на самом деле, днепропетровчанина. У нас нет у нас недостаточно сформировался тип горожанина. Это история нашего города, его специфика и так далее. Очень много все равно было вовне. Повторяю еще раз, поэтому я себя сам останавливаю, потому что меня задели на этот вопрос, и я уже не буду замечать, что меня не слушают. Дякуємо вам за цікаву розмову. Насправді у нас тут просто іде сам процес того, щоб представляти і знайомитися із наступними гостями. Дякуємо за Спасибо. Вашу філософську точку зору. Дякуємо Спасибо. За те. Ну, вона одновременно не тільки філософська, а я розділяю відчуття. Але вона людяна. Вона людяна. Ось це важливо в нашій ситуації. Умніченнями, а це саме. Дякую. Це я вже вам говорю. Дякуємо дуже.